Наймасштабнейший захід у танцювальному світі нашої країни чемпіонат України зі східних танців пройшов у Ялті. Відбулися близько 200 фіналів у різних категоріях. За результатами цього чемпіонату кращі танцюристи України гідно представлять нашу країну на чемпіонаті світу в Угорщині. Ну что ж, дорогие друзья, мы с вами переходим к триумфу победителей. Мы будем наслаждаться этим зрелищем. У нас с вами есть такая возможность. Финал табло профессионалы соло дівчини. Першою выступает Антонова Ганна под номером 46 місто Біла Церква, клуб Хабібі, керівник Катерина Ягияєва. Організатори чемпіонату Ліга професіоналів східного танцю Асету, Всеукраїнська громадська організація Асоціації сучасного та естрадного танцю України, продакшн-агентство Art Ukraine, танцювальний клуб Укрденс, Тетяна і Олександр Гладиш. Східними танцями Ганна займається 7 років, за освітою філософ, але вже 4 роки як викладає східні індійські танці. У неї різні групи, її дорослі і діти. Ганну давно цікавлять східні танці. Спочатку було дуже цікаво вивчати арабську культуру. І поступово вона настільки захопилася, що зараз без східної музики не може прожити дня. За допомогою східних танців Ганна виражає свої емоції.
головних Ганни Катерина Ягияєва бронзова призерка чемпіонату світу 2009 року в Іспанії. Ганна займається в клубі Хабібі. Його назва в перекладі з арабською означає «коханий». Ганна Антонова – досвідчена учасниця чемпіонату України. Вона – трикратна бронзова призерка Кубків світу. Папуча Альона, номер 148, місто Запоріжжя, клуб Айпері, керівник Ганна Клімова. Альона представляє одну з найбільших шкіл східного танцю в Україні. Вона 7 років займається східними танцями. У дитинстві захоплювалася естрадно-спортивними танцями, але це було як хобі. Професійно почала вже східними. За освітою Альона філолог. Але працює тренером зі східних танців вже четвертий рік. Її вихованці і дорослі, і діти. Альона вважає, що в східних танцях головне харизма, і їй дуже подобається, що не потрібно відповідати за партнера, як, наприклад, у бальних танцях. Перед кожним виходом є хвилювання, зізнається танцівниця. Але найголовніше – підтримка і віра тренера. Керівник постановник танців Альони Папучі Дар'я Міцкевич, багатократна чемпіонка України та Росії, переможець міжнародних фестивалів в Україні і за кордоном, переможець міжнародного каїрського фестивалю Ахлян Васахлян 2009, одного з найпрестижніших у світі. Тренуванням Альона приділяє як мінімум 3 години щодня. Альона – володарка Кубка світу, призерка Кубка світу, володарка Кубків України. Неодноразова призерка та переможець міжнародних фестивалів. Thank you.
Красноженова Алина, номер 224, выступая под псевдонимом Ализи, місто Запоріжжя, клуб Рондо, керівник Наталія Авраменко Шагане. Аліна студентка, вчиться на хореографа. Навчання поєднує з тренерською роботою. Другий рік викладає танці, її учні – діти і дорослі. Окрім східних, навчає сучасним танцям і стріп-пластиці. Аліна східними танцями займається 6 років. Її керівник Шагане – чемпіонка України по східному танцю і неодноразовий фіналіст Кубків світу. Сама Аліна – фіналістка Кубка світу, чемпіонка України в 2011 році. Клуб «Рондо», який вона представляє, один з наймасштабніших клубів Запоріжжя. Східні танці там викладають дослідні тренери, чемпіони України та світу. Thank you.
На сцену виходить Шапіцина Ірина, номер 303. Вона представляє місто Київ, клуб-студія танцю Ірини Шапіциної, керівник Ірини Шапіцина. Ірина вже 5 років викладає східні танці, окрім цього латиноамериканські і стріт-пластику. У дитинстві захоплювалася бальними і народними танцями. За освітою Ірина політолог, але за фахом не працює. Зірка різних міжнародних фестивалів зі східних танців. На чемпіонаті України в категорії професіоналів виступає вперше. Її учні вже чемпіони України. Змагання чемпіонату починаються о 9 ранку в двох залах на трьох майданчиках. Проходять впродовж дня з невеликою перервою і закінчуються майже о півночі. Для тих, хто не зумів потрапити до залів, можна було дивитися захід в режимі реального часу в інтернеті. Організатори забезпечили онлайн-трансляцію.
Майстерність учасниць чемпіонату оцінюють судді першої, вищої і міжнародної категорії. Гість чемпіонату суддя Радміла Добриніна з Казахстану. Вона організатор чемпіонату Азії і переможниця фестивалю Nile Group в Єгипті. Я дуже люблю Україну, люблю українських танцовщиць, вони молодці, у них дуже високий рівень, і цей турнір це доказує, тому що тут дуже багато професіональних танцовщиць. Опять же, у кожного судді свій вкус, своє мнение, но мне очень хочется, чтобы профессионалы танцевали больше классических песен, не попсовых, чтобы они все-таки в свои танцы вкладывали больше чувств, да, каких-то жестов, эмоций, потому что мы привыкли, что бегание по сцене, да, все-таки больше эмоций. Пузанова Мария выступает перед номером 480. Місто Севастополь, клуб «Орієнтал», керівник Ніколенко Анастасія. Марія східними танцями займається 8 років, і 6 з них вже викладає сама. За освітою Марія – інженер, кораблебудівник. У 26 років вирішила круто змінити своє життя, пішла з успішної професії і втілила в життя мрію. Стала дитячим тренером зі східних танців.
А у красу східної пластики вона закохалася, коли побачила, як танцює її майбутній тренер Анастасія Ніколенко. Заслужена артистка України, неодноразова призерка чемпіонатів світу. Зараз вже сама Марія Пузанова, двократна чемпіонка України 2012 року серед професіоналів у номінаціях «Класичний арабський танець соло табла» за версією Асету, багаторазова призерка міжнародних турнірів зі східних танців і суддя Асету. Під номером 558 виступає Костюкова Наталія з Севастополя. Вона представляє клуб «Ура», керівник Лариса Тютюнник. Східним танцям вона віддала 5 років життя. До цього приблизно стільки ж займалася бальними. За освітою Лариса еколог, але працює тренером східних танців. Вона призерка міжнародних конкурсів та фестивалів. Сольно на чемпіонаті України зі східних танців виступає вперше.
Позднякова Тетяна, номер 117, представляем місто Дніпропетровськ, клуб «Східна феєрія», керівник Тетяна Позднякова. Тетяна неодноразова чемпіонка України, призерка різних міжнародних конкурсів і фестивалів. За освітою вона викладач музики, але вже 10 років займається східними танцями і стільки ж працює тренером. Окрім східних танців, вона навчає індійським. Вважаю, що головне в танці – це техніка та емоційність. Саме цьому вона вчить своїх учнів. Серед них немало призерок різних конкурсів і чемпіонатів України. Тетяна Позднякова завершує фінал табла дівчини «Професіонали соло».
Фінальні місця в цій категорії розподілилися так. Золото завоювала Папуча Альона, номер 148, місто Запоріжжя, клуб Айпері, керівник Ганна Клімова. Срібло взяла Шипіцна Ірина, номер 303, місто Київ, клуб «Студія танцю» Ірини Шипіцної, керівник Ірина Шипіцна. Бронза дісталася Познякової Тетяні, номер 117, місто Дніпропетровськ, клуб «Східна феєрія», керівник Тетяна Познякова. Четверте місце у Пузанової Марії, номер 480, місто Севастополь, клуб «Орієнтал», керівник Ніколенко Анастасія. П'яте в Алізі Красноженової Аліни, номер 224, місто Запоріжжя, клуб «Рондо», керівник Наталія Авраменко Шахане. На шостому місці Костюкова Наталія, номер 558, місто Севастополь, клуб «Ура», керівник Лариса Тютюнник. На сьомому Антонова Ганна, номер 46, Біла Церква, клуб «Хабібі», керівник Катерина Ягияєва. У коридорах між залами, де йдуть фінали, імпровізовані тренувальні майданчики. Відточують свою майстерність і найменші учасниці чемпіонату України. Карині Абасовій 5 років. До Ялти вона приїхала з Дніпропетровська. Поки Каріна може лише танцювати, давати інтерв'ю вона ще не звикла. Ми продовжуємо дивитися з вами соревнування танцорів. Нужно отметить их великолепную подготовку, выдержку и умение раскрыть себя в танце. Магия и очарование. Именно они главенствуют сегодня на танцполе. Финал Аспани Ракс «Молодь, любители соло девчата». У цій категорії представлена одна учасниця. На сцені Оксаненко Анастасія, місто Севастополь, клуб «Орієнтал», керівник Чумакова Даша. Thank you.
Золото в утюнном финале взяла Оксананко Анастасия, место Севастополь, клуб «Ориентал», Кривник Чумакова Даша. Мы уже сейчас очень серьезно думаем о том, чтобы следующий год проводить не в два дня мероприятия, а в три дня, потому что мероприятие из года в год растет, и если раньше мы проводили один день один зал, потом два дня два зала, сейчас два дня два зала, то на следующий год мы планируем сделать мероприятие уже в три дня, потому что количество участников растет, и, конечно, чтобы им было комфортно, и судьям было комфортно, имеет смысл добавлять третий день, разделять категории на три дня. Майже 200 фіналів за два дні. Прихильники східного танцю спостерігали на трьох майданчиках в двох залах. Оцінювали майстерність відомі і знамениті танцівниці, власниці різних чемпіонських титулів, суддів першої, вищої і міжнародної категорії. Наступні фінали чемпіонату України по східних танцях у програмах «Art Ukraine».